Приймаю це, як з Божої руки. Печалі, біди і випробування, лиш сили в Господа та мудрості проси, і сповнить серце твого він бажання. Життя, як нива, простягнулось, стеблом родючим повниться воно, яке плодами повне, аж зігнулось, і жде Господній жнив уже давно. А часом стерень гостра ноги коле, і здається, не пробігти і не пройти. Та знай, на все в житті Господня воля не дасть тобі надміру він нести. Коли проблеми серце обривають, тривоги різні все летять, як стріли, ти знай, що це дочасно, все минає, і Богу розкажи про наболіле. Він знає, як в житті тебе провести, йому відомі непромовлені молитви. Нехай надія у душі воскресне, душа нехай не знемагає в битвах. З тобою Бог, а з ним усе під силу. Хіба його рука коротше стала? І з Богом неможливе є можливим. До нього йди, що у житті б не сталося. Усе приймай, як з Божої руки. Господь не хоче гіршого для тебе. Він буде тебе завжди берегти. І допомогу вчасно дасть із неба. Амінь.